такий один епізод, який я собі пригадую, то нам було десь 4 чи 5 років. Ми були вдома, і ми вдома з українською говорили. І поки ми не вийшли на вулицю, ми не знали, що існувала французька мова. І ми тоді почали хапати ту французьку мову, були в садочку з бельгійськими дітьми. І там ми почали вчитися французьку мову. Просто вона почала всякати в нас, як великі губки, які були спраглі всього нового. І ми тоді, вертаючись додому, вже почали вдома щось шкверкотіти по-французьки між собою. І правда, і тато тоді йшов сходами, був десь там на півповерха, і батько нас почув, що я чую. Ми застигли, і батько чув, що ми щось починали по-французьки між собою говорити. І батько нам сказав: тут вдома тільки українська мова. Там за тими дверима показав на двері, які йшли ні два на вулицю, можете говорити любові. Але тут ми зберігаємо українську мову. Подивилися, запам'ятали. І до сьогодні ми зберігаємо цю річ, бо ми між собою в родині завжди говоримо українською мовою. І так вона зберіглася.